Існують події, через які звичне життя наче зупиняється. В такі моменти варто спинитися та все переосмислити. Це головна ідея виставки під назвою «Зупинка». Вона відкрилась в галереї «Артсвіт». Авторки в своїх малюнках пропонують мистецький погляд на звичні міські об'єкти. Подробиці у наступному сюжеті. Переосмислити себе перед тим, як продовжити свій шлях. Таку ідею закладають мисткині з Києва – Анна Ходькова і Крістіна Ярош. Художниці пропонують по-іншому поглянути на світ, відпочиваючи на зупинці. Ми зайка, тут є гори. Ви можете присісти на зупинку і подивитися на гори, якщо хочете. Таку, здавалось, просту назву виставка має не випадково. За словами організаторів, в сучасному місті зупинка має два значення. Перше – як фізичний об'єкт, з яким можна взаємодіяти. Друге – як явище припинення руху та звичного життя. І це стосується не лише зупинок. Ви ж бачите на роботах, що у нас є якісь муніципальні так, споруди. Там у нас є зупинки, у нас є електричка, і воно все наче завмерло. Немає розкладу, немає людей – це зупинка. Воно все зупинилося. Через що зупинилося? У кожного є причини свої, у кожного є свої там етапи. Для галереї «Артсвіт» це вже третя співпраця з Анною та Крістіною. Після останньої спільної виставки, яка відбулась 2 роки тому, художниці вирішили спробувати себе у новому стилі. В межах цієї виставки ви побачите нову техніку в практиці художниць. Це малюнки кольоровими олівцями, яку вони почали практикувати за останній рік. Вже у перший день на виставку завітало чимало відвідувачів. Серед них фотограф Марк Мілов, який порівняв своє бачення міста з баченням художниць. У місті знімаю вже 40 років, тому, как бы, а у них зображений город другой, такой, как они себе представили у себя в голове, но это город, в принципе. Може бути, ми робимо одне і те ж, тільки по-разному, з різними концепціями. На виставці були постійні відвідувачі галереї, у тому числі молодь, яка захоплюється сучасним мистецтвом. Для мене це не типова виставка, бо до цього я бачила таке більш абстрактне, і ця виставка ближче мені особисто. Тут зрозумілі образи, картини. Мені ця виставка дуже подобається, якщо чесно. Прості і зрозумілі образи. Розділяють погляди молоді і люди старшого покоління. Вони знаходять твори сучасного мистецтва навіть цікавішими за класику. Сучасне мистецтво мене цікавить більше, ніж, скажімо, мистецтво 18-19 віка. Виставки, які тут, вони, як правило, викликають таку бурю не емоцій, а бурю нових мислей, ставлять нові питання, які взагалі, може бути, і не виникли б. Зупинитися та подумати у галереї можна до 23 вересня. Вхід вільний. Світлана Пархомук, Олександр Мірошнічев, Даніїл Ніколаєнко та Ілля Кононов. Open News. Телеканал відкритий.